Гриша, ти що на перегляді? Ходи. А де сиділи, що мав життя? Ходи, бо трансфери закривають 31 серпня. Тут з 50-м грає, бачиш? Поговорили. Він тільки вийшов, зразу удалення, і ми тому все. Там взагалі не було. А які, там навіть ні одного моменту, абсолютно. Тут вже не хоче. Я спеціально дивився на це. Право, право халаті? Ліво. Ну, він нравиться, міняє постійно. Але смисл в тому, що не вистачало його і того ж самого там мобіла, блядь, він було, що вийшов. Він чогось ставить оригінально, знаєш, типа, наприклад. Ну, я його теж не знаю. Ну, я його теж не знаю. Ну, я його теж не знаю. Ну, а як зірало Свілі? 0-0, а Бердер? Там ПСЖ перший, там він грав. 0-0. Виграли? Так. Можна вдома, можна вдома. Не знали, що тут кого йти? Сутрати вже. Та це що? Я для мене так. Ми приїхали. Сам. Шахто було? Заєм. Ліво, ліво, ліво. Там. Вже вдома. А, ось власне. Воно спершу там стоять. Ті поїдали, ті поки вже добирати. Приїжджайте. Давай! Ладно, это понимаете. Правда, я вас люблю, я вас люблю.
Воно буде. Я буду перший. Так, ти один не повторить бар города. Коли у нас свято пиво, що три дні заливає? Сьогодні? Сьогодні, завтра. Друге, 23. Завтра день прапора. Завтра день прапора, тому з собою. Йо-йо-йо! Назад давай! Це не запустили свій сайтик. Ти будеш найбільше моїм мотиватором. Ні, все. Керівником сайтик. Медицина. Боже, дай, Володь. Це наше саме головне банер не буде. Це наше саме головне банер не буде. Або тролер. Мого 15, типу 20. Дружбу. Я. Але вони, по-моєму, завтра відкривають її, а не на день залежить. Буде вода. На Ломичан. Ото цирк. Здорово! Що з тими там? Ті були, так? Добре, буде міліція, буде поліція. Що міліція? Буде поліція. Тук-тук, откройте, хто там? Міліція. І нахуй, так поліцію роди. Що починається бред там? Треба, то здержала тільки. І то. Саме, щоб мені почати, от мені саме цікаво запарковки. От якщо йшов біля райвідділка. Ні одна машина правильно запаркована, всі машини мінтовські. Сказав, поліція їх буде штрафувати за неправильно? Треба всього почати. Може, все б не посказали цьому з нас бюро? Був вчора, ось чи позавчора. Ну і типа, от я приїхав зі Львова, блін, за 4 години, спішив до вас, типу, чувак, ти чого, блін, я який чорт на низькі? Ти ж хорошого правила. Ну от, всі дзвінки запроковані, всі неправильні. Читав, що, по-моєму, справи мови. А то ти сказав, що, блін, весь нет зірвало, все телебачення, вже третій день. Від того, що там документи були. Ось це, він сказав, що за документи цікаві. Ті фурори зірвали. Вправо. Вправо не зробили. Вова! Номер, який ми треба доглядати. О, Вовка, пас, стань! Ти міліція запрокував. Це мені же мінтис тепер. Тому що то наші мінтис подали, ти не жили там. Я спів приїхати до одного. Два нота, планшет, тень, а чому його два нота? Володь, одного Володечка, то як слабий економарець. Ну, білі схеми, грому чого? Що ще дай? А де ти м'яч мали накачати? Вже він все, вже знову чого мовчати. Давай, ближче, бунт. Ні, до крути перед мене. Ні, треба, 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 треба,
Зробіть йому 25 голів. Там жовтий.
Здорово! Передача за жорстко, тебе! Там ця є. Зараз ядерна війна, якщо б одну бомбу, то ладно. Ядерна зима. Все, є, наш м'яч. Швидше, блядь. Даня, обережно. Чого, можна вище? Ну, дивись. Сьогодні ти фрифрмаєш, там Фукусіма взірвалася 4-5 секунд. Раніше на то йшло 5 Ти думаєш, блядь, що їх зараз
Ротаним береги, які все весь береги не йобнуть і не їбуть. Давай, давай, давай. Ваші роки буде віддавати на багато державу? Ліва, ліва, ліва. Він всі оці постанови, це мінімальний. Кана медведя буде зараз. Знаєш, у вас перший медведя. Все медведя буде. Вище, вище, вище. Сидів медведя разом, чи він вже на програму так... То вже, блядь, мало бути все готово, на. Ні, ти ж, типу, блядь, було відкрито, то я би це замотив, хулі. Та нормально, мені похуй, просто щоб було. Щоб... Нормально, нормально, все, я просто от, тепер на дисплей хоч можу глянути, типу, щось видно. Ти середину, кабук! Бачили нюанс, що чек перед нами запропонувала архітектура на газ. Я би на нашому згодився, але сказав, але... Просто ще десь віддав. Ні, ми будемо купляти, але бачу скидку, кожен раз. Інакше ми не будемо купляти. Дай його тут було на стежку цю рекламу, це було тут. Не є проблеми. Нема де збувати. А каже, станці зробили. Відпустив свою валюту, вільне плавання. Долар у вас? Ти не чув? Ні. Бодні тому. Давай. Знає, які ця валюта називається? Бачиш, американський болт вставляє знову. Ра, ра.
Бос, біжи за бой, блядь. Ну без тебе не хуя не Зараз білорусами у Львові нічийку зіграє, словаками знає, може словаками, а в Ісландії зробить чи забував 5? Що не бачите, як він сумний? Майже класний! Бачили в інтернеті, де як ховали Віталії наркобарон? Чорна карета, гаражова, чорна, кована. Три пари коней, його аеропорт Шикаєн, де в нас дівінки. Далі! І літак під час тої дівки забиралися на Чоріжівці, сказав Чорвоні Роти. Всі мафіози. А що йому то дало? Все одно вмер. Браво, браво. Це допомер. Юра, Юра.
Каже, мій дідо помер в гранці. Іди сюди, іди сюди! Сам! Сам! Змішу всіх нормальних рівнях вода повністю землі, а ми мусимо або тріснувати морську воду, або, або провозити. Хай там вода йде на сенсор. Вася, Вася! От так, нещі! Та є не забрали м'яч, на хуя ти б'єш? Ти набирай, набирай туди, вльот! Огонь! Здорово, синій! Вісім чотири. По суті заселення тільки всього маленькі штати. Меріленда. Ти ззаді, назад. Нью-Гемпшир. А навіть Нью-Йорк не штат не пішов сам. Місто да, а вони на північ де. Назад мой процент, просто реально задумай. Штати перед територією повинні підписати питання. Давай гривенику кидай! Давай назад!
Дякую. Нема спортивного хорош, хорош. Да, я накачаю тебе. Ми у нас готові.